9 на годинниках. Мої вітання всім, хто зустрічає цей ранок разом з Інтером. Я Юлія Шпачинська. Найближчі 20 хвилин будемо говорити про головні новини країни та світу. Містечко Щастя на Луганщині стало осередком бойових дій на сході України. Терористи всю ніч з мінометів і танків обстрілили позиції наших військових, які обороняють місто та Луганську ТЕС. Бойовики вели вогонь селища Весела Гора. Бойові установки вже традиційно розмістили на подвір'ях мирних жителів. Неспокійною була ніч і в районі Дебальцевого. Втрат серед наших бійців немає, повідомляють у штабі АТО. Хроніки війни дивіться у репортажі із передової. Увесь день бойовики ЛНР обстрілювали позиції силовиків у районі селищ Гірське, Золотей, Тошківка. Під щільний вогонь потрапили 31-й, 29-й і 25-й блокпости. Їх накрили градами і великокаліберними мінометами. Дуже погано вчора, з вчорашнього дня і сьогодні, от ви чуєте, ну спасу нема. Значить, як будто вони з якогось ланцюжка зірвалися, як ціпні пси і накинулися. Обстрілюють прифронтові села. Не обійшлося без втрат серед цивільного населення. Загинула щонайменше одна жінка, ще кілька людей серйозно травмовані. В Новотошковці, це вже наша територія, значить, 1-200 жінка в годах і 300 ранена у Зіно-Лисичанськ. Стріляють по жилому масиву. А в селищі Тошківка град потрапив у школу. Він знищив будівлю. Проводити заняття там уже неможливо. На момент бомбардування у школі не було ні дітей, ні вчителів, тому обійшлося без жертв. Причому місцеві жителі кажуть, ракети летіли з території, яка повністю контрольована ЛНР, в напрямку позицій силовиків. З тої сторони, відсюди не стріляють, зі сторони Лисичанська. От десь з Кирівського перекрестка. Ну, я йшов по вулиці, там, по шосейці, бачу, свистять ці снаряди. Потім дим пішов, там йде один, спросив, говорить, у школі впало на стадіоні. А потім вже після прийшли вже от це розрушення. Дітей і вчителя успіли уйти, коротше. Ага. Ну, тут люди вже прийшли, вже... З якої сторони? Впродовж усього дня бойовики знову били по Донецькому аеропорту. Спочатку пішла артподготовка на аеропорт, як звичайно. Тобто це були самохідні артилерійські установки, це був БМ-21 «Град». От, після цього почалися танкові обстріли. От, в принципі, після цього по ним відпрацювала наша артилерія. І, в принципі, на цьому фактично бой закінчився. Також бойовики обстрілюють позиції української армії в передмісті Донецька. Зокрема, з градів і мінометів атакували блокпости в районі села Первомайське. Одного військового поранили. Також серйозні руйнування є і в самому селі. Багато будинків розбомблені. Одна з мешканок розповіла, що тільки дивом залишилася жива. Снаряд терористів влучив прямо у сарай у дворі. Там була бензопіла, бензокоса, вся утварь сільськогосподарська. Повилітали всі стекла в домі. Дочка говорила, мам, у нас такий дом, що ніхто не попаде, навіть воно попало. У військових, які перебувають поблизу аеропорту, відбулася часткова ротація. Вони окопуються і готують бліндажі до зими. Їм допомагають волонтери, привозять теплі речі й буржуйки. А командування, як жартують військові, видало тільки штани й автомати. Разом і до кінця, що яке настроєння. Прийшов я сюди, щоб захищати свою землю, свою родину. І потрібно стояти до кінця. Тобто, зараз строїться, будується нація. І важливий період для нашої країни. Головне не зламатися. У самому Донецьку бойовики стріляли і по житлових кварталах міста, особливо в Кіровському та Київському районах. Там загинув один мирний житель і ще троє отримали поранення. Бомжами превратили. Тут нічого нет. Света не, посмотрите, поснімайте. Дома поставались, то крыши поставались, они все в дырках. Это все через зиму все упадет. То есть тому здесь не было. Все частіше спалахують конфлікти і між різними бандами терористів. За даними РНБО, бойовики з організації «Оплот» ворогують з бійцями підрозділів «Кальму», «Схід» і російською православною армією. Часто доходить і до перестрілок. Ольга Сас, Веніамін Трубачов, Руслан Смещук, телеканал «Інтер».
Як щойно стало відомо, четвертий російський гум-конвой перетнув український кордон і рухається Луганщиною. Як стверджує російська сторона, 100 вантажних автомобілів везуть для жителів Луганської та Донецької областей будматеріали, продукти харчування, медичні препарати. Попри обіцянки Москви, українських прикордонників до перевірки вантажу не допустили. І активізувалися терористи на півдні Донецької області. Вночі вели вогонь по Миколаївці, що неподалік Волновахи. Наші кореспонденти побували в Талаківці. Це селище, яке терористи двічі обстріляли з важкої артилерії, а також в інших гарячих точках навколо Маріуполя. Це позиції українських військових у північному напрямку від Маріуполя. Ось ці бліндажі від противника відокремлює тільки річка. Військові кажуть, бойовики кілька днів тому відступили, але напередодні знову з'явилися на позиції. Вони вивели свою техніку бронірувану і вивезли лічний состав. Частично вернули свій лічний состав і зайшла технічна техніка. Техніка зайшла колесна. Обстріли тут не рідкість. Розриви снарядів чути постійно. Мы находимся в подразделении, которое обстреливается ежедневно. Вот. Просто меняются виды вооружения. Обстрелы идут здесь постоянно. Мариупольцы могут быть спокойны. Там, где стоит 9-й батальон, враг не пройдет. И в целом, где стоит украинская армия, никто не собирается сдавать Мариуполь, потому мы и здесь. А в іншому підрозділі є загиблі. Недалеко від Волновахи, біля села Петрівське, українські військові виявили диверсантів. Почався бій. Частину диверсантів було знищено на місці, решта відступили. Під час цього бою загинуло троє наших військовослужбовців, один отримав поранення. А ось так тепер виглядає Талаківка. В результаті обстрілу тут загинуло двоє українських військових і ще один поранений. На землі осколки града. Деякі стремлять просто посеред дороги. Є тут і снаряди, що не розірвалися. Їх іще навіть не встигли прибрати. До найближчого житлового будинку всього кілька десятків метрів. Ірина Ельницька, Людмила Горбач, Вадим Равун, телеканал «Інтер». Україна, ЄС та Росія домовилися щодо поставок газу на зимовий період. До нового року Україна отримуватиме газ по $378 за тисячу кубометрів, а з січня до кінця березня – по 365. Також ще цього року Україна має погасити більшу частину свого боргу перед Росією – це $3,1 мільярди. Перший транш Київ має виплатити «Газпрому» вже найближчими днями. Одразу після цього російська сторона обіцяє відновити поставки газу до України. Голова Єврокомісії Жозе Мануель Барозу уже висловив надію, що всі сторони виконуватимуть свою частину угоди. Центральна виборча комісія обробила майже 100% голосів виборців. Результати незмінні. У Раду проходить 6 партій. Проте зараз у ЦВК кажуть, що стикаються не з повільною роботою технічної системи, а з саботажем процесу внесення даних на деяких округах. На Донеччині на одній із дільниць зафіксовано аномально високу активність виборців – майже 90%. А в Малині, це Житомирська область, один із підсумкових протоколів намагалися спалити. Цей факт уже вивчає прокуратура. Невідомими особами було зроблено спробу знищення виборчої документації з використанням пляшки з запальною сумішю. Своєчасно відреагували правоохоронні органи. Виборча документація на цей момент, за нашою інформацією, не пошкоджена. Правоохоронні органи повідомлені про те, де існують такі ризики, і, сподіваюся, зможуть належним чином запобігти подібним спробам. І вже сьогодні у столиці відбудеться перше засідання робочої групи зі створення парламентської коаліції. В ньому візьмуть участь по троє представників від кожної політичної сили. Про це домовилися напередодні уповноважені від блоку Петра Порошенка, Народного фронту та Самопомочі. Кажуть, до переговорного процесу можуть долучитися й інші проєвропейські сили, які потрапили до парламенту. Як розкладається політичний пасьянс, знають наші кореспонденти. Пристрасті вщухли, але коаліціада триває. Правда, ні в блоці Петра Порошенка, ані в Народному фронті вже не кричать, хто ж повинен формувати коаліцію. Документи обговорюють. Блок Петра Порошенка навіть громадськість покликав та просить головного відійти від квот. Немає ніяких перешкод якихось, щоб прем'єром був як представник Народного фронту, так і представник блоку Петра Порошенка. Зрештою, може бути і навіть третя особа. Як компроміс. Про що домовилися, політики мовчать. Хоча вже є кілька версій. За однією з них Яценюк буде формувати уряд під себе. Призначатиме всіх міністрів, але й відповідатиме за реформи сам. А крісло спікера парламенту запропонують Володимиру Гройсману, чинному віце-прем'єру.
Є й інша версія з прізвищами та іншим принципом. На посаду спікера парламенту розглядають кілька кандидатур. Від блоку Петра Порошенка – Юрій Луценко і Володимир Гройсман. Втім, останній може знову сісти в крісло віце-прем'єра. Міністерство охорони здоров'я можуть віддати Ользі Богомолець, Мінекономіки, Віктору Пінзеннику, Міністерство соцполітики, Павлу Розенку, Міносвіти, Сергію Квіту. Народний фронт хоче керувати іншими відомствами. В Міністерстві фінансів, можливо, буде Андрій Пишний, нинішній голова Ощадбанку. Міністерство юстиції залишать за Павлом Петренком, а Мінсоцполітики – за Людмилою Денисовою. Правда, один із списку все заперечує. Павло Розенко, нинішній нардеп Ударівець, пише: «Все брехня, нікуди він не йде». У блоці Петра Порошенка натякають, кандидатів тасують як колоду. Одних і тих же бачать у кількох кріслах. Ви вже назвали кандидатуру Гройсмана, крім того, я зрозуміло, що претендує на цю посаду і Арсеній Петрович Яценюк. Також, безумовно, зрозуміло, що і є декілька кандидатур на посаду спікера парламенту. Так що, але давайте ми просто не будемо забігати наперед. Уроки всі вивчені, всіма сторонами. Тому ніякої війни, ніякої коаліціади до останнього депутата не буде. Очевидно одне, що якщо буде прем'єр від Народного фронту, то спікер буде від блоку Петра Порошенка. Тобто тут, як кажуть, двох випадків бути не може. Для Народного фронту і для Яценюка на сьогоднішній момент найголовніше прем'єрський портфель. Якщо він збереже прем'єрське, то усім іншим Народний фронт, по ідеї, може пожертвувати. Втім, є крісла, які віддавати не хочеться. Хто очолить Міністерство внутрішніх справ? За нього особливі торги. Народний фронт відкрито заявив, що його інтересує силовий блок. Однако, с другой стороны, президент отдать силовой блок просто так не может. Это могут появиться комбаты. То есть, если и дальше, скажем так, проблемы политические, экономические, социальные будут усугубляться, может быть, как бы появление человека с ружьем, матроса-железняка, который скажет: «Караул устал, господа, прошу освободить помещение». И в этих условиях отдавать на сторону силовой ресурс, ну, по меньшей мере, и со стороны президента было бы неразумно. Крім того, довго будуть розігрувати посаду міністра енергетики і всі економічні фінансові кабінети та силові структури, ті, які впливають на політичну ситуацію в країні. В Народному фронті тиша, і будівлю Кабміну не використовують для презентації, і не кажуть, де і кого пропонують. У «Батьківщини» повідомили, про коаліцію говорили, і все пройшло конструктивно. Інші теж чекають, коли їх покличуть за стіл переговорів і що для них там залишиться. Ігор Цуркан, Катерина Лисенко, Валентин Бєліч, новини, телеканал «Інтер». В Україні стартувала донорська естафета «Red Donor Challenge». Її принцип такий самий, як і в Крижаної – все задля доброї справи. Кожен учасник може поділитися своєю кров'ю заради життя наших воїнів, які нині перебувають у столичному військовому госпіталі, а лікарі – кинути виклик своїм колегам з іншого міста України. Скільки крові вдалося зібрати у перший день акції, розкаже Альона Завора. Першими учасниками Red Donor Challenge стали жителі Баришівки. Вже з самого ранку лікарні ніде проштовхнутися. Бажаючих підтримати військових із зони АТО десятки. Пожежники, рятувальники, міліціонери, студенти, пенсіонери та просто небайдужі. Отут, прямо біля входу, аналіз на групу крові. Газей перша. У вас теж перша. В кабінеті поруч вимірюють артеріальний тиск. 155 на 100. Скільки? 155 на 100. Можна здавати. За перші 2 години медики взяли кров у майже 500 донорів. Один з ініціаторів та засновників акції, місцевий лікар Галина Миколаївна, не приховує задоволення. Зазвичай 30 донорів, ну 40 максимально, планові донори. А тут дійсно люди відгукнулися. Хотілося допомогти хлопцям, які, правда, потребують частинку людської теплоти, доброти. І як медик я розумію, що біоматеріал не купиш в магазині, на базарі. Його ніхто не привезе нам за кордону. Наразі Київський військовий госпіталь потребує першої, другої та третьої груп. Саме такі донори і були в пріоритеті. Працюємо кулачком. Сили зжали, розжали, не спішимо. Як ви себе чуєте? Чудово. Забором займаються столичні медики. Сюди, у Баришівку, вони привезли все необхідне – обладнання та матеріали. Процедура безпечна і надійна, запевняють лікарі. У нас всі системи, які ми проводимо забор крові, вони всі одноразові. І повторних використання, в принципі, навіть нереально. Щоб люди, скажімо, не переживали, які там… Некоторі переживають, говорять, що їх заразили, коли вони брали кров. Цей варіант просто невозможен. Прежде всього, скажімо, чим переливати кров –
то в любом случае кровь вся обследуется на маркере гепатита, ВИЧ и сифилис. То есть необследована кровь, она не может быть перелита кому-нибудь. Військовий Олександр здає кров для бійців вдруге. У нього на сході воює чимало знайомих. Щоправда, хтось вже повернувся додому і не без поранень, а дехто тільки туди збирається. Скільки я знаю, що від втрати крові у нас самі великі втрати йдуть. Звичайно, що ми переживаємо за них, дуже переживаємо за хлопців. Тут же, на місці, після доброї справи, волонтери пропонують усім учасникам естафети відновити сили. Солодкий чай, бутерброди, печиво, за бажанням червоне вино. На виході з лікарні грає оркестр. Музиканти прийшли самі, без запрошення, аби підтримати та підняти настрій. Медики Баришівки разом з волонтерами та виїзною бригадою Центру крові Збройних сил України прийняли донорську естафету і передають її Борисполю. Коли саме там можна буде здати кров для наших військових, поки невідомо, але точно не раніше, ніж за тиждень. Адже на організацію у Баришівці пішов майже місяць. За день вдалося зібрати майже 30 літрів крові. І вже сьогодні, запевняють лікарі, її розподілять по групах, обстежать і доправлять у військовий госпіталь. Альона Завора, Сергій Ведмід, новини телеканал Інтер, Київська область. До смерті один тиждень. Життя 242 пацієнтів Харківського нефрологічного центру на Волосині. У лікарні закінчилися препарати для проведення гемодіалізу. Без цієї процедури не можуть жити люди, у яких відмовили нирки. Проблема з фінансуванням почалася ще в березні, коли виріс курс євро. Постачальники за старою пам'яттю привозили препарати в борг, але вже відмовляються. Життєво необхідних ліків залишилося на один тиждень. Подробиці дивіться у сюжеті. Моя красавиця. Каті 25. Вона закінчує фармацевтичний, отримує другу вищу освіту, танцює сальсу і мріє. Посмотреть міру. Дуже мечтаю побувати в Прагі і в Італії. Від ровесниць Катя відрізняється тільки одним. У неї ниркова недостатність. Уже 10 років дівчина живе тільки завдяки процедурі гемодіалізу. За один сеанс апарат проганяє і чистить кров пацієнта кілька разів. Коштує це близько 80 євро за один раз. А це потрібно тричі на тиждень. Це близько 1000 євро на місяць. Така сума не по кишені жодному із 242 пацієнтів Харківського нефрологічного центру. А безкоштовні препарати від держави тут закінчуються. Гроші на гемодіаліз не виділяють із весни. Увесь цей час лікарі умовляли постачальників давати ліки в борг, але він уже становить 11 мільйонів гривень. Пацієнти з жахом думають, що з ними буде далі. Наливаються ноги, сустави. Все наливається, робляться як би колодки такі, ну, наливається тіло. Тому що вещества тоді накаплюються, блокується серце. Наступає інтоксикація, повищається рівень калію і азотистих шлаків в крові. І з'являються симптоми інтоксикації. Тошноти, рвоти. Головні болі, повищається артеріальне давлення. Директор центру хапається за голову. Пороги обласного управління Мінохорони здоров'я оббиває вже півроку. Там відповідь одна – Київ не дає грошей. У нас сьогодні остання неділя розходних матеріалів, які у нас маються. Сьогодні поставщик пішов на зустрічу. Пообіцяв завтра нам ще на неділю дати розходних матеріалів. В обладміністрації про гемодіаліз говорять неохоче. Мовляв, бюджетних коштів не вистачило, бо курс євро злетів, а препарати імпортні. До того ж, пацієнтів додалося. 30 людей із зони АТО, лікування яких Київ не фінансує. Серед них і ці жінки. Сказати, що ми згодилися. Що ж ми тоді будемо робити? Умирати, яму тирити. Централізовано вивозили в Дніпропетровськ. Ну і там теж ж нету діалізаторів, теж больні страдають, нас вже умерло 4 чоловіка. В уряді хворих начебто почули і кошти терміново знайшли. Для вирішення проблеми Кабмін виділив із державного резерву понад 10 мільйонів гривень. За підрахунками чиновників, цього має вистачити на півроку для 135 пацієнтів у 4 областях. Тоді, як лише в Харківській, 242 людей потребують гемодіалізу. Ірина Ільницька, Лідія Калініна, Олександр Яновський. Новини телеканал Інтер, Харків.
Міністерство зовнішніх справ України надіслало протест до Міжнародної федерації футболу. Дипломати поскаржилися на відеоролик, який презентує емблему Чемпіонату світу з футболу 2018 у Росії. На відео анексований Крим – це частина Росії. ФІФА розмістила цей ролик на своєму офіційному сайті, але згодом перепросила перед Федерацією футболу України, а відео видалили із сервісу YouTube. Українські дипломати нагадали футбольним функціонерам, що анексія Криму – це грубе порушення міжнародного права і українського законодавства. Ті вибачилися, мовляв, ролик замовили у росіян і не звернули увагу на їхні маніпуляції з картою світу. Зичу вам мирної п'ятниці. Чекатиму на вас завтра о 9:30. Більше новин о півдні дізнаєтесь від Ольги Бондарчук. Бережіть себе!